Фатальне повернення додому. У ДТП загинув черкащанин із двома дітьми. Аварія сталася під Миколаєвом. Про це інформує прес-служба головного управління тамтешньої нацполіції. Інцидент стався сьогодні після півночі поблизу села Лукашівка Первомайського району. Там автомобіль «Сітроен», за кермом якого був 35-річний чоловік, зіткнувся із рейсовим пасажирським автобусом «Неоплан». Зазначу, в громадському транспорті перебувало 30 пасажирів та двоє водіїв. Як наслідок, водій легкового авто, його 12-річний син та 7-річна донька загинули. Жінку з цього ж транспортного засобу доставили до міської лікарні. Водій та пасажири автобусу в ДТП не постраждали. Нині відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкції статті передбачає до 10 років загратження. Також позбавлення права керування транспортним засобом до 3 років. Слідчі встановлюють усі обставини ДТП. Додам, потерпіла черкащанка Вікторія Веретильник. Перебуває у важкому стані. Їй вкрай необхідні кошти на лікування. Також збирають фінансову підтримку на похорон рідних. Небайдужих просять допомоги.